У Верховній Раді України розглядають законопроект щодо повернення акцизів на нафтопродукти. Вони були скасовані ще на початку весни, коли в цьому була критична потреба. Нагадує директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Налоги я напомню, були відмінені в марті на фоні рекордного росту цін на нефть, який виріс із-за війни в Україні зі 100 доларів за барель в феврале до 140 в марті. Сьогодні ціна на нефть упала до 100 доларів за барель. В начале августа це було навіть 92 долара за барель. І, безусловно, тут зараз був неплохий, благоприятний період для того, щоб ці налоги хоча б частично повернути. Нинішній законопроект передбачає податок на бензин та дизель у розмірі 100 євро за 1000 літрів та за скраплений газ 52 євро за 1000 літрів. Я вважаю достатньо цікавим пропозиція по уніфіцированій ставці. Що це означає? Це означає, що будь-який покупатель будь-якого виду топлива буде платити один і той же налог, однаково. Всі люди будуть платити однаково. Я вважаю, що це дуже справедливо, особливо зараз, коли всі ми оказались в такій ситуації, кожен должен в равной степени участвувати в наповненні государственной казни, в помощи государству, помощи армії і так далі. Сергій Куюн вважає, що на роздрібних цінах повернення акцизів мало позначиться. Такой небольшой налог 100 евро на литр, на 1000 литров, это, отмечу, это где-то 4 гривны по бензину, дизелю и порядка 2 гривен по сжиженному газу. То я думаю, что эта налоговая составляющая новая, она не найдет отображения на стелах заправочных станций, есть запас прочности у сетей, поэтому я думаю, что пока все будет без изменений. Ну, а если цена на нефть там будет падать, то, соответственно, мы еще и получим потенциал для дальнейшего снижения цен. А от оптові покупці швидше за все відчують удар по гаманцю. І насамперед подорожчання відчують фермери, яким дизельне паливо необхідно для роботи. Оптові ціни, вони вже почали рости під воздействием, особливо на дизтопливо, почали рости під воздействием внешнього ринку. І оптові ціни, вони почувствують появление этой налоговой составляющей, то есть порядка там 4 гривен на литре. Тим не менш, вважає експерт, повернення податків необхідне для підтримки економіки держави і, зокрема, дорожньої інфраструктури. Всі мають можливість бачити состояние дорожнього покриття, скільки об'єктів дорожньої інфраструктури було повреждено или просто розрушено, а тим часом іменно налоги на топливо завжди наповняли дорожний фонд, из которого потом финансировалось строительство и ремонт дорожного покрытия. Сплата податків, підсумовує Сергій Куюн, це важливий чинник обороноздатності та економічної безпеки України, підтримка якої сьогодні є головним завданням відповідальних громадян.